Отож, експериментатори, вам смачного, ви знаєте, на чим експериментувати. Ну і будемо рухатись далі. Черговий експеримент у нас в рубриці «Кулінарка». Шеф, кухар ресторану «Річ», Фірат Алтай. Фірат Алтай англомовний у нас, хто не бачив до цього ранкового шоу «Світанок» в сьомому сезоні, то англомовний у нас повар. Богдана Ліськівська у вигляді перекладача у нас і помічника. Отож, що на сьогодні? У нас сьогодні крокети, так, і скурки з картоплею. Так. Смачного. Доброго ранку, друзі! Якщо ви прокинулись і ще не вигадали, чим поснідати, у нас є для вас цікаві ідеї. Ми зараз у ресторані «Річ» та з шеф-кухарем Фарадом Алтаєм приготуємо для вас крокет із курки та з картоплею. Для цього нам потрібна картопля, уже попередньо зварена та натерта, курка, крем-сир, яйця, мука, панировочні сухарі, болгарський перець, сіль, перець та також паприка. For is home is girl make the for children because I know is too much children love this recipe. Фарад придумав цей рецепт спеціально для дітей, тому якщо маєте маленьких вдома, готуйте разом з нами. Беремо нашу картоплю. Also before boiling. Курка попередньо зварена та подрібнена на мілкі шматочки. Це паприка, не пекуча. Та трішечки чорного перцю, сіль та болгарський перець солодкий. Беремо крем-сир. Навіть я трішечки долучусь. Додаємо два яйця. Okay. Now I make this. Та перемішуємо. Дякую. How much? And two before. Додаємо дві ложки муки. One? Yes. One more. Yes, one more. And after two, I nine. Перемішаю, додаємо іще одну і ще одну. Ця страва недорога в приготуванні та дуже легка. Now is wait 20 minutes is fridge and after we make this panna. Залишаємо цю масу на 20 хвилин в холодильнику і потім, власне, будемо формувати крокети з паніровочними сухарями. Пройшло 20 хвилин, ми вже забрали масу з холодильника та продовжуємо готувати. Потрібно змочити руки в олії для того, щоб не прилипало до рук. Можна робити будь-яку форму, яку подобається більше вам. Для дітей можна робити у формі різних тваринок. Після того, як ми вже формуємо власне крокети, потім також кладемо в холодильник, аби вони так і залишились в такій формі. Потім вже будемо продовжувати готувати. Тепер робимо панірування. Перемішуємо яйця. Отже, уважно слідкуйте. Спочатку в муку, потім в масу з яєць. Потім перекладаємо у панірувальні сухарі. Щедро посипаємо панірувальними сухарями. Можете готувати у фритюрі, якщо маєте такий, або ж використовувати просто каструлю з олією. Викладаємо на серветку, аби забрати зайву олію. Викладаємо на тарілку. Також для декорації використовуємо листи салату та томати черрі. Можете також вживати разом із йогуртовим соусом, або кетчупом, або будь-яким соусом, який вам до вподоби. Сьогодні у ресторані «Річ» ми приготували смачні крокети із курятини та картоплі. Сподобається і вам, і вашим дітям. Бажаємо усім смачного ранку!